Швеція позаду, Данія попереду. Зрештою, мова не про географію розташування на мапі Європи і світу цих скандинавських королівств, а про минулий і майбутній шляхи вихованців дніпровського бадмінтону. Вже встиг стати історією успіх дев'ятикласників фахового коледжу спорту нашого міста, які блискуче виступили на турнірі Swedish Youth Games U15, що завершився у шведському місті Мальме. Федір Тюрін вийшов там абсолютним переможцем змагань, вигравши одиночний розряд, здолавши при цьому у фіналі свого земляка і колегу по навчальному закладу Данила Сідова. У нього срібло. Ще одне золото Тюрін здобув у міксці з Тайріні Сурі з Індії. Попри таку купу високих нагород за підсумками престижних змагань, юнак доволі критично підходить до аналізу своєї гри, в якій він має намір і надалі удосконалюватися. Я задоволений результатом, але по грі треба ще дещо доробляти, щоб гра була більш атакувальною, бо зараз я грав більше на утримання валана, а самому потрібно більше атакувати та йти вперед. Данило Сідов до срібної медалі в одиночному розряді додав золоту у парній категорії разом з Федором Тюріним, який його партнер хлопчина говорить, що задоволений виступом на одному з проміжних стартів своєї кар'єри, що набирає обертів, адже вдалося навіть виконати більше, аніж вони планували з тренером напередодні. Виповнив я більше, ніж планував, і планував мій тренер. Розіграли перше і друге місце з моїм напарником в парі Тюріним Федором. Зрештою, почувати на лаврах ніколи, тому що вже у січні на юнаків очікує наступний престижний міжнародний юнацький турнір в столиці Данії – Копенгагені, де їхніми суперниками будуть гравці на 2 роки старші вікової категорії U17. І за таких обставин дніпровці там будуть початківцями. Втім, на думку їхнього наставника, успіх, а ще більше згартування змаганнями рівня у Швеції, де вони стали переможцями, безсумнівно додав їм впевненості у власних силах, які водночас змусив противників з повагою ставитися до нових конкурентів з України. Перед прошлим ітогом турніру то мало ігроків займали серед 14-літніх перші місця з такими країнами, як Данія, Швеція, Англія. Вот. Да, в принципі, появилась уверенность у ребят. Ми підтожили нашу как бы, роботу, що плюси у нас є, що ми можемо как бы, з ними конкурировать, и эта конкуренция, в принципе, дает нам новые как бы, варианты на дальнейшие успехи. Швеция – это уже история, это все гарно, але треба готуватися далі. Хлопці деякі навіть на рік, півтора старше за мене, та я розумію, буде важко, але потрібно грати, йти далі, вперед. Для цього потрібно сумлінно та багато тренуватися.